Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. 84-й день героїчного спротиву нашого народу. Рашисти намагаються прорвати оборону, проте українські військові дають гідну відсіч. Про головне на цю годину – далі. Орки знову обстріляли Дніпро. Ранок містян почався з тривоги та ударів з повітря. Одну ракету збили сили протиповітряної оборони. Її уламки впали на приватне подвір'я, істотно пошкоджені два будинки. Зруйновані дахи, дірки у стінах та вибиті вікна. Крім того, осколкові поранення отримали двоє жінок та чоловік. Постраждалих ушпиталили, а друга ворожа ракета влучила в об'єкт транспортної інфраструктури. Він зруйнований. На щастя, обійшлося без постраждалих. Крім того, російські окупанти знов гатили по прикордонних територіях Криворіжжя. У районній військовій адміністрації кажуть, ніч минула більш-менш спокійно, але зранку нові обстріли. На ранок ці рашистські організми все ж таки обстріляли наші прикордонні території Апостолівської та Зеленодольської громади. Нікуди не влучили. Ми, українці, нація непоборна, вільна, сильна, незалежна. Так що перемога за нами, перемога буде дуже скоро. Віримо, допомагаємо один одному, об'єднуємося, тому що тільки разом ми здолаємо цю нечисть. Екозагроза. Мінприроди України запустили одноіменні сайт і мобільний застосунок та закликало українців вступати до екологічного батальйону. На інтерактивній мапі країни можна з'ясувати дані моніторингових систем щодо якості повітря та рівня радіаційного забруднення, а також знайти актуальні екологічні загрози, спричинені російськими окупантами. А ще можна повідомити про факти екологічних злочинів проти довкілля, якщо ви стали їхнім свідком. Наприклад, про горіння військової техніки, пожежі в лісі, розлив нафтопродуктів або отруйних речовин у ґрунт чи водойму, викиди в атмосферу тощо. Крім того, у застосунку доступна функція виклику екстрених служб. Браконьєри завдали збитків державі на майже 15 мільйонів гривень. На Нікопольщині поліціянти вилучили в незаконних рибалок 80 кілограмів раків. Зараз нерест, тому на водоймах заборонено промислове рибальство. Тож водні патрулі постійно пильнують, відпрацьовуючи Каховське водосховище та прибережну зону у селищі Чорногорівка. На дамбі правоохоронці зупинили легковик. Ним керував нікопольчанин. У його автівці знайшли 5 мішків, у яких було понад 4 тисячі раків. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Раків вилучили, рибоохоронний патруль склав адмінпротокол. Поліція встановлює усі обставини скоєння правопорушення та членів групи, яка причетна до незаконного вилову та збуту водних біоресурсів. Двох браконьєрів спіймали і кам'янські поліцейські. На річці Домоткань вони затримали двох жителів Верхньодніпровської громади – 38 та 19 років. Чоловіки рибалили жилковими сітками з гумового човна. Улов вони склали в чорні пакети, утім доправити до берега не встигли. Поліціянти вилучили знаряддя лову, човен та рибу. Браконьєрам загрожує штраф до 3,5 тисяч гривень або обмеження волі до 3 років. Виїхав на тротуар та врізався у світлофор. У Дніпрі на перехресті вулиці Чових Стрільців та Старокозацької сталася автотроща. За попередньою інформацією, вантажівка, яка рухалася вниз по Січових Стрільців, відмовили гальма. Проте водій зреагував і виїхав на пішохідну зону. На своєму шляху машина знесла 8 обмежувальних стовпчиків та врубалася у світлофорний стовп. Удар прийшовся на бік водія. Постраждалого кермувальника доправили до 16-ї міської лікарні. На проїжджій частині та тротуарі уламки від вантажівки провисає дріт зі стовпа. Причини ДТП з'ясовуватимуть правоохоронці. На місці працюють патрульні та слідчий. Сівба у розпалі. На Дніпропетровщині другий етап посівної. Після ранніх зернових фермери сіють соняшник. Робота кипить і на підприємствах Асоціації аграріїв Придніпров'я. В усіх районах Дніпропетровщини ще восени 2021 року засіяли озимі культури – пшеницю, ріпак, ячмінь. Зараз сіють соняшник, гречку та кукурудзу. Сьогодні посівна – то другий фронт, кажуть в Асоціації аграріїв Придніпров'я. Як попри війну працюють фермери та на який врожай розраховують? Далі в сюжеті. Війна війною, а їхнє завдання – забезпечити врожаєм країну. Це головне завдання Асоціації аграріїв Придніпров'я. У ній сьогодні майже сотня фермерських підприємств Дніпропетровщини. Її заснували задля підтримки фермерських господарств, яким самостійно складно розвивати бізнес. Агрокогорта позиціонує себе як гарант захисту та взаємовигідної співпраці.
Асоціація аграріїв Придніпров'я – це більш ніж 80 агропідприємств. За 2021-й засіяли майже 60 тисяч гектарів пшениці, ріпаку та ячменю. У 2022-му – акцент на соняшнику та гречці. Голова Асоціації аграріїв Придніпров'я Віталій Іванович Старишко проїхався декількома полями Дніпровського району. Він перевірив, як у фермерів-членів асоціації триває посівна соняшника під час війни. Ребята сіють. Стараются, мы им помогаем в этом. Подсолнух начали сеять 2 мая 2022 года. Ну, уборка, соответственно, буде подсолнуха где-то в начале сентября. Засіває поля зерном соняшника підприємство «Агропартнер 2017». У машину разом із насінням засипають і добриво. Це є наш соняшник, він просипається. В таких розпорядках, в рядках, і виростає дуже великий соняшник і дає нам великий урожай. Засновники асоціації наголошують, війна скоригувала посівну, тож тепер у пришвидшених темпах досіють соняшник. Адже перед Дніпропетровщиною, як перед іншими областями, стоїть завдання – за можливості забезпечити врожаєм всю країну. До асоціації можуть долучитися фермери, які не стоять на місці і воліють розвивати агробізнес Дніпропетровщини. Асоціація аграріїв Придніпров'я показує й торішню озиму пшеницю. Через 2 місяці мы, ну то есть предприятие «Агропартнер 2017» будет убирать пшеницу, ну и соответственно все мы будем с хлебом, дай Бог. Кипить робота ще на одному з підприємств асоціації у Дніпровському районі – «Хлібодар». У полі – розпилювач. Він обробляє небажаний бур'ян та знешкоджує падалицю в озимій пшениці. Зараз відбризкаємося тут, за 80 кілометрів мені ще їхати, бризкати там. Тоді обратно сюди переїжджати, тут побризкаємо. Ну, може, ще навіть за 100 сюди кілометрів поїдемо бризкати. Хлібодар вже засіяв горох та кукурудзу. Однак робити прогнози по врожаю соняшника не беруться, адже все можуть змінити і війна, і погода. В минулому році зібрали пшеницю 6,5, соняшник 2,6, кукурудзу 15, горох 2 тонни закрили, ріпак 2,2. По цьому році прогнозувати складно. Члени асоціації можуть навчитися в найкращих спеціалістів галузі та об'єднатися для отримання вигідних умов. Вступити до неї може кожен, хто любить сільське господарство, легально веде бізнес та сплачує всі податки. Маргарита Садова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Перезавантаження бізнесу у воєнний час. У Дніпрі для підприємців проведуть безкоштовні вебінари. Перший уже 19 травня. Учасникам розкажуть, які ризики варто враховувати, аби убезпечити справу, у яких випадках краще і, можливо, економніше на певний час призупинити діяльність та як зареєструвати ФОП. Окремо говоритимуть про зміни в оподаткуванні. Що краще – звільнити працівника чи відправити у відпустку за власний рахунок. А 24 травня пройде вебінар «Релокація бізнесу в межах України». Правові складові. Ще одна актуальна тема для виробництв, які вимушено переїхали до інших регіонів країни. Посилання на вебінари розміщено на сторінці Дніпровської міської ради. Також у розділі «Бізнес-простір Дніпра. Анонси та заходи для бізнесу» у мережі Facebook та Instagram. Вам не потрібно реєструватися, потрібно лише перейти за посиланнями і взяти участь у заході. Тривалість одного семінару – близько 1 години. Допомагають і колегам, і фронту. У Дніпрі у відділенні міського терцентру індустріального району прихистили понад 30 переселенців із Покровська та Лисичанська. Вони – працівники управління соцзахисту та пенсійного фонду, які вимушено покинули свої міста через активні бойові дії. Для людей облаштували житлові приміщення з кухнею і зоною відпочинку. А також обладнали робочі місця, де вони продовжують нараховувати допомогу і виплати мешканцям своїх міст. Організували для колег-переселенців і гаряче харчування та заняття з рукоділля для психологічного розвантаження. Тепер у безпеці усі разом – дніпряни та їхні колеги з Донеччини та Луганщини, а у вільний час допомагають ЗСУ, плетуть бійцям шкарпетки. Нас радужно прийняли, гостинно, доброзичливо, надали всі необхідні
так сказати, умови праці, і ми виконуємо, продовжуємо виконувати свої обов'язки функціональні згідно посадових інструкцій свого управління. Тому все у нас йде по плану, тобто збоїв в роботі нема. Наше приміщення не було пристосовано для приймання людей, які будуть стаціонарно у нас проживати. І коли розпочалися бойові дії, то і ми зрозуміли, що є така необхідність створити такий центр для внутрішньопереміщених осіб. Ми найкоротші терміни створили такі умови, комфортні умови для стаціонарного проживання в нас людей. Ще одна перемога України на спортивному фронті. Дніпрянин Руслан Глібов здобув золото на міжнародних змаганнях зі спортивного орієнтування. Вони пройшли у шведському Гетеборзі. Наш спортсмен показав найкращий результат на спринтерських дистанціях. Це вже друга нагорода Руслана за період війни. Нагадаємо, 27 березня у Стокгольмі на відкритих міжнародних змаганнях хлопець здобув срібло на нічній дистанції. На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Продовжуємо наближати нашу перемогу на всіх фронтах. Ми мужня країна. Україна!